Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Моє вітання, пане Олександре. Вітаю, добрий вечір вам. Раді бачити в студії. І перш ніж перейти до візиту, ще одну топ-тему дня, безумовно, сьогоднішню зачепимо. Всіх людей, які нині без зв'язку, тому що є абонентами «Київстару», вона хвилює. В цьому контексті хочу у вас от про що запитати. Ця криза з «Київстаром», ми чуємо зараз вже версії того, що да, це російська кібератака може бути, відповідно, очікуємо на відновлення роботи. А також ми пам'ятаємо, що одним із бенефіціарів цього стратегічного активу є громадянин Росії, нехай і уродженець Галичини, але громадянин Росії, російський олігарх Міхаїл Фрідман. І також пам'ятаємо його довгу історію. Він під санкціями. Були певні рішення про те, що його активи арештовуються, а от до «Київстару» якось не доходило. Чи може після того, як все врегулюється, «Київстар» відновить свою роботу, постати питання про націоналізацію цього активу? Почнемо з самого початку. Насправді версія про російську кібератаку, вона достатньо обґрунтована. Тому що ми бачили останні дні? Ми бачили інфраструктурні проблеми в Києві. Ну, викликані природно, але все ж це дуже хороший фон. Ми бачили найпотужніший обстріл Києва за дуже довгий час. І відповідно, цей обстріл, який цілився на енергетичну і транспортну інфраструктуру. І на цьому фоні додати до загального хаосу ще поломку інформаційної, зв'язкової інфраструктури. Це якраз той сценарій, який росіяни обожнюють, який вони розвивали, як ви пам'ятаєте, всю минулу осінь і зиму. Тому насправді це перша така ознака. А друга ознака, якщо ми згадаємо великі російські хакерські атаки на Європу, на Сполучені Штати, навіть той же вірус Петя, який свого часу наробив багато галасу, якщо їх порівняти з точки зору інформаційної війни з китайськими або з будь-якими іншими хакерськими атаками, росіяни працюють дуже грубо. От в сугубо москальському стилі російська кібератака, вона винищує всю систему. Вона не намагається забрати інформацію, вона не намагається проникнути в систему. Вона систему знищує і просто її кладе. Що ми бачимо зараз? «Київстар» заявляє, що дійсно майже половина їх потенціалу інформаційного просто знищена. Не те, що прорвана лінія захисту, її просто нема. Тому все схиляє до того, що це частина російської програми створення хаосу. Щодо Фрідмана, на жаль, нас нема просто інформації про ступінь залученості і так далі. Але з моєї точки зору, це якраз і є та слабка ланка, яка напряму чи опосередковано, через певне недопрацювання фінансові, відсутність певного захисту, розстановку певних людей на посади і так далі, вона могла посприяти тому, що сталося. Тобто ми не можемо стверджувати, що так і є, але загальна логіка подій вказує на те, що дійсно це слабка ланка нашої інформаційної оборони. І тому дійсно питання націоналізації під час війни, націоналізація, як ви розумієте, це дуже складно. Згадайте, але простіше, ніж не під час війни. В принципі, так. Але систему творче, фактично монополістичне підприємство, яке відповідає за стратегічну, за критичну інфраструктуру нашої країни, це питання дуже складне. Скоріше, я б казав про певні обмеження, про збільшення державної частки, про посилення державної регуляції цієї діяльності, можливо, виведення якихось окремих каналів, які будуть використовувати потужності «Київстару», але не будуть йому підпорядковуватися. Тобто, для уникнення більшої соціальної кризи і напруги, скоріше, ми б говорили про такі сценарії. Ну що ж, можливо, дійсно ним будуть займатися більш предметно, з огляду на от такий форс-мажор, спровокований, скоріш за все, ворогом, який показав, наскільки дійсно стратегічний актив. Далі вже перейдемо до іншої топ-теми дня сьогоднішньої, яка, сподіваюся, буде позитивнішою, ніж історія з «Київстаром». Володимир Зеленський нині у Вашингтоні вже розпочав серію важливих зустрічей. Це третій візит президента з початку повномасштабного вторгнення. Фактично за рік це третій візит. Перший відбувся у грудні 22-го, другий у вересні 23-го. Ну і зараз. Зараз, коли момент істини щодо подальшої допомоги від Сполучених Штатів. Які, на вашу думку, зараз, по-перше, у чому важкість цієї поїздки для Володимира Зеленського, а в чому унікальні можливості? Так. Важкість в політиканстві. Тобто ми бачимо, що десь з жовтня цього року українська тема стала інструментом. Вона перестала бути темою сама в собі. І, скажімо, ті ж трампісти, радикальні республіканці, вони використовують українську тему для здобуття собі балів. От на фоні бюджетного процесу, який вони завалили, на фоні спікеріади, яку вони розпочали, на фоні неможливості прийняти український бюджет, трампісти просувають один простий наратив.
вони хочуть, щоб весь Конгрес зрозумів, що без них жодне рішення прийняти неможливо. Їх всього 20 людей. На палату представників 453 і на 100 людей в Сенаті. Але тепер ми бачимо, без них реально жодне рішення прийняти не можна. Це називається золота акція? Абсолютно. І вони створили, вони штучно створили цю проблему, з якої вони витягли собі такий політичний капітал. Ну, з точки зору політтехнології, просто знімає капелюха. Це дійсно було розіграно як по нотам. І, на жаль, українська тема стала інструментом в цій боротьбі. І важкість в тому, що тема максимально політизувалася. Але в цьому є й можливість, тому що можна скільки угодно завгодно накручувати кризу, але в якийсь момент в тебе не залишається опцій для торгу. І це те, що сталося зараз з Майком Джонсоном, спікером палати і його колегами. Вони повернулися до тих аргументів, з яких починали. Дайте нам стратегію перемоги, дайте нам підзвітність, яка вже в нас є декілька місяців, і покажіть, що ви будете робити з грошима. Все. Вони не винаходять нових аргументів, вони не посилюють свій тиск, вони повернулися до того, що починали. А знаєте, це схоже, все таки американська політика дуже резонує з покером. Це схоже на покер. Якщо ваш супротивник починає ставити так, як на початку, значить в нього просто не залишилось опції. Значить він повернувся на перші позиції. Але все ж таки в риториці зберігаються і імміграційне законодавство, і кордони з Мексикою. Тобто так. В цих питаннях вони готові йти на компроміс? Найголовніше, що Білий Дім готовий йти на компроміс. Просто для нас міграційне питання в Штатах – це якась дуже-дуже далека проблема. Але тут треба розуміти політичну основу. Тому що зараз Байден працює, як би це дивно не звучало, в міграційній системі, яку створив Трамп. За Байдена стіна продовжує будуватися, бо бюджети він не може не впливати. За Байдена сім'ї на кордоні розділяють, діти досі сидять в клітках, тому що президент не може на це напряму впливати. І відповідно, чому трампісти вимагають посилення цього законодавства? Бо це знищить рейтинг Байдена. І підніме їх власне, тому що це те, що хоче їх виборець. Байден пропонує наразі компроміс, що збільшується фінансування відповідних програм, але законодавство не міняється. Тобто це такий собі рахунок 1-1. Трампісти отримують більше бюджети на власні програми, а Байден отримує success story, тобто історію успіху з Україною і з Ізраїлем. Тому що це ж не тільки для нас гроші, це і Україна, і Ізраїль, і Тайвань, і ще кордон. Тому видається так, що якщо трампісти відступили на свої перші позиції, тобто пішли на певний компроміс, Білий Дім готовий збільшити бюджети, ну тут простір тільки домовлятися. Тому насправді, ось це відповідаючи на ваше перше питання, так замикаючи наративно це питання, які для нас можливості? Ми приїхали якраз в той момент, коли є максимальна можливість для подібного компромісу. Чи можна вважати, що цей компроміс вже певним чином досягнуто, а зараз відбувається його формалізація вже у вигляді особистих зустрічей, спільних заяв, спільної прес-конференції, яка, до речі, сьогодні очікується за підсумками зустрічі двох президентів десь близько 23:15? Чи можна вважати, що це вже просто, так би мовити, презентація цього на папік? З точки зору класичної американської політики так. Тобто ми не бачили протестів проти візиту. Сенат або Конгрес могли б виступити з такою заявою. Ну, Конгрес, як і Сенат, і Палата. Ми бачимо роботу по рівню Пентагону і адміністрації президента Байдена. Ми бачимо, що наша делегація дійсно напрацьовує ту стратегію, яку від нас вимагають. Ми бачимо, що позитивні зустрічі із республіканськими лідерами, з демократичними. Тобто, з точки зору класичної американської політики, все чудово, як ви правильно сказали, ми просто йдемо офіційну частину пропрацьовувати. Але після 16-го року, після Трампа, ми не можемо бути ні в чому впевнені. Тому, хоча все виглядає дуже позитивно, але давайте дочекаємось самого кінця, і щоб підтвердити наші з вами позитивні очікування. З нетерпінням чекаємо, насправді, як і всі, думаю, українці. Пане Олександре, завжди цікавимось, ну, коли відбуваються такі важливі зустрічі, події, інформаційним фоном, так, на тлі якого вони відбуваються, зокрема, медіафоном. «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні матеріал про те, що стратегії ведення війни США та України відрізняються. Наразі країни розробляють нову спільну стратегію. Вашингтон вважає, що Україна повинна зосередитися на обороні, нарощуванні своїх сил, підготовці до затяжної війни. Київ натомість хоче перейти у наступ, щоб досягти вигідніших умов для потенційних можливих там переговорів з РФ. В принципі, давно вже розмови про це ведуться, саме і за підсумками літа, і осені, і нашого контрнаступу, про те, що такі різні бачення були. Щодо американської сторони, яка вбачає от подальшу стратегію в підготовці до затяжної війни, вклавши понад
За різними даними, скільки мільярдів було вкладено Сполученими Штатами від початку російського вторгнення в Україну? За деякими 111 мільярдів, за деякими 70. В будь-якому разі це вагома дуже сума. Так от, вклавши ці десятки мільярдів доларів, виходить, що Сполучені Штати нині готові зупинитися на півдорозі і дозволити Росії нас виснажити. Тому що от така от перехід в оборону – це великий ризик того, що ми будемо виснажуватися з часом. Абсолютно вірно. Але з точки зору американців, по їх досвіду в Афганістані, бо все-таки ми маємо розуміти, що прийняття зовнішньополітичних, особливо безпекових рішень в Америці досі під владою так званого афганського синдрому. Коли вони робили дуже високі ставки, коли вони дуже просували своє втручання, коли вони дуже просували багато грошей, і кінець кінцем залишилися ніж цим, з найбільшою геополітичною поразкою цього десятиліття. І все, і тому це викликає певну обережність. З точки зору американських стратегів, контрольована активна оборона, тобто така, яка дозволяє потроху контрнаступати, де це можливо, набагато більш передбачувана і набагато більші шанси дає на точкові успіхи, ніж повноцінний наступ, коли в Україні досі немає літаків. А несподівано за 2 роки вони зрозуміли, що це все-таки вирішальний фактор для наступу. Ну, не пройшло й 2 років, але насправді пройшло. В той момент, коли вони бачать, що новосформовані українські бригади потребують ще більше західного озброєння, найголовніше – боєприпаси. Тільки зараз оборонно-промисловий комплекс США і інших країн формату «Рамштайн» вони виходять на якусь межу того, що Україні треба в місяць. Тобто ми говоримо не про тисячі, а про десятки тисяч снарядів в місяць. Тільки зараз ключові виробники, в першу чергу «Rheinmetall», вони виходять на ці показники. Тобто, якщо прямо зараз починати наступ з точки зору натівської військової науки, його не буде чим підтримати. Це буде один короткий ривок і нічого не станеться. Тобто, це буде повторення певних помилок, які були під час планування першого контрнаступу. І американська ідея в тому, щоб не допустити цих нових помилок, дати можливість переоснаститися, набрати силу, отримати авіацію, отримати все, і тоді вже думати про рух вперед. Це не про зупинку, це скоріше про те, щоб не робити поспішних кроків. Якщо ми говоримо про те, як це бачать американці. Звісно, у нас абсолютно інший погляд на це, але саме тому дуже добре, що зараз із Зеленським поїхала непогана військова делегація. Перші зустрічі були з Пентагоном, друга зустріч, що ще краще, була з керівниками військово-промислового комплексу, тобто we are talking business. Ми вже просто говоримо про справи. Ми не говоримо про те, що з Україною до кінця все буде добре. Ні, ми чітко розписуємо, от ми бачимо так, ви так. Давайте зведемо це. А вони в своїх розрахунках враховують, що снаряди, літаки, важка техніка – це все важливо. Але важливо ті, хто нею управляє, стріляє, хто йде на штурми. Люди, воїни, яких в обороні, в глухій обороні – якщо вже так бачать стратегію в Сполучених Штатах, вони вгинуть. І, очевидно, навряд чи готові контингент свій сюди скеровувати ані Сполучені Штати, ані країни Альянсу. Цей фактор враховується? З точки зору, знову ж таки, базової військової науки, якою керується НАТО, втрати в наступі в 3-4-5 разів більше, ніж при обороні. Тому це також елемент того, щоб от призупинити інтенсивність втрат. При цьому залишити на тому ж рівні втрати росіян, бо якби наступи і м'ясні штурми росіян, вони продовжуються. Так, вони мають певний обмежений успіх, але це також виснаження російської військової машини. Тому з точки зору американців, це якраз такий баланс між втратами і можливістю потім якось відновити українські збройні сили, українську військову машину. Мені здається, що окрім цього афганського синдрому, все-таки та ситуація, яка в нас вийшла з Конгресом, нерозуміння того, який бюджет буде, в який він строк буде, бо, звісно, все дуже позитивно виглядає, але, згадаємо, чорні лебеді, статися може що завгодно, тому на даному етапі, за даних умов, вся стаття виглядає таким чином. Ми чекаємо, допоки буде впевненість. Як тільки буде впевненість, ніхто ж не каже, що стратегію не можна переписати. Це, як казав той же американський найкращий економіст Кейнс, якщо змінюються обставини, я зміню свою точку зору. А що мені ще робити? Це точно. Пане Олександре, продовжуючи от, власне, цю тему різних стратегій, в Україні розглядають, на відміну від от такої от чіткої визначеної оборони, яку бачите в Сполучених Штатах, в Україні розглядають стратегії, пов'язані з ударами по окупованому Криму, по окупованим територіям Донеччини, Луганщини, Півдня. І крім того, ударами, власне,
точковими. Так. По залізницях, по збройних заводах, по складах, по всьому тому, що дуже важливо для окупаційних військ. Ми вже бачили надзвичайно ефективну роботу атакамсів. Так. Вона не стріляла по території Росії. З цього приводу так багато було таких застережень. Ні. Там, де Росія окупувала території, в потрібні місця, де ще не попало, як то кажуть, добряче прилетіло атакамсами. Ми бачили прекрасну роботу Storm Shadow, так. Але водночас ми бачимо обмеженість цих дуже і дуже ефективних сил для наших воїнів. Ну і Тауруси, які все так. ще під замком. Чому така дозованість в тому, що так ефективно працює? Перша проблема – бюджети. Тобто зараз те, що відбувається в США, як ми бачимо, повпливало і на рішення в Європі. Тобто чудово, що німці, до речі, чим приємно здивували, вони були першими, хто сказали, що вони в два рази збільшують видатки на допомогу Україні на наступний рік, зважаючи на невизначеність США. Ми бачимо, якщо не помиляюся, вже 4 візити Міністерства оборони Франції до нас. Причому абсолютно кулуарні і таємні, що завжди мене радує, тому що лише так можна реально поговорити про справи. Ми бачимо активність британської дипломатії, як стосовно американців, так і стосовно нас. І причому військової дипломатії в першу чергу. Тобто європейські країни, не лише Євросоюз, загалом європейські країни, вони розуміють, що Штати певного роду політичній кризі. А тому думати про суперсучасні нові класні військові системи, звісно, можна. Але питання ремонту наявних, бронетранспортерів, танків, артилерії, патронів, амуніції, всього іншого, вони сконцентрувалися на тому, що от прям тут і зараз. І от ці питання бюджетні, питання прям тут і зараз, що нам треба, вони, на жаль, відстрочують питання далекобійних ракетних систем. Але все-таки, давайте не забувати дуже-дуже цікавий акцент, який, на жаль, в наших медіа не ставили. Спочатку вересня цього року ми нанесли, невідомі сили, офіційну позицію заяву, нанесли по території Російської Федерації, по інфраструктурним об'єктам 50 ударів. Як ракетним озброєнням, так і дронами. Жодного разу ні Пентагон, ні жодне військове міністерство Європи не сказало про те, що вони не підтримують такі удари. А тепер згадаємо середину 23-го року, початок, кінець 22-го, коли кожен такий удар зразу, боже, це ж третя світова. В жодному разі не можна, ніколи, особливо нашими системами. Зараз півсотні ударів, дуже успішних, дуже якісних, попадання і по заводам, і по аеродромам, по інфраструктурі, і нічого. Тобто, хоча нема ракет, хоча ми бачимо певну переорієнтацію, але наративно Захід, вже, я не знаю, чи то змирився, чи то прийняв той факт, що Україна буде діяти агресивно. І ми в повному праві так діяти і надалі. І це дуже позитивний сигнал. Повертаючись до Сполучених Штатів, сьогоднішнього візиту, нагадаємо, що президент України рушив туди до Північної Америки, з Південної Америки. Так. Перед тим він був в Аргентині на інаугурації тамтешнього новообраного президента. Були теплі обійми з новообраним президентом, була... Я не знаю, як мімічно трактувати цей діалог з Віктором Орбаном, який загадковий був. Підсумки цього візиту. Насправді, це дуже-дуже позитивний візит. Ну, по-перше, це перший візит з 2011 року українського президента до Латинської Америки. Ми бачимо, що з минулого року і наше Міністерство закордонних справ і Офіс президента визначили Латинську Америку як один з ключових напрямків. Відповідно, от ми з колегами допомагали готувати латиноамериканську стратегію зовнішньої політики. Дуже багато пропрацьовували з тим, шукалися контакти. І Аргентина була однією з тих держав, де ще до президентських виборів ми мали дуже і дуже непогані шанси вийти і засвітитися в регіоні. На жаль, відпала Бразилія. І Лула да Сілва, ви пам'ятаєте всі заяви, всі проблеми, які були. Але цей візит був успішний, бо ми були дуже гарно прийняті. У нас було 3 зустрічі на найвищого рівня, тобто відповідно з президентом Мілеєм, з президентом Уругваю, з президентом Болівії. Дуже добре було сприйнято пресою. Причому навіть антимілейська, опозиційна преса Аргентини позитивно сприйняла візит Зеленського. Тобто навіть условні неопероністи, які опонували Мілею, вони написали, що так, дуже добре, що Україна про нас згадала. Дуже добре, що вона не є єдиною проблемою і вони можуть бути відкритими. Тому насправді, з точки зору дипломатичного, з точки зору політичного, це абсолютно плюс. Відповідно, далі ми можемо говорити про долучення Аргентини до формули миру. Вони вже про це заявили якраз. Так, вони заявили, а наскільки за ними можуть потягнутися ще країни глобального півдня?
потенційно після от такої історії? От в регіоні якраз от Уругвай, Болівія, їх найближчі партнери, союзники, вони можуть за ними піти. Тобто я не думаю, що вони там будуть впливати на країни Африки, на країни Південно-Східної Азії, але регіонально Аргентина, от в іспаномовній Латинській Америці, вона є надзвичайно впливовим гравцем на рівні, скажімо, з тою ж Мексикою. І вона насправді може за собою підтягнути, особливо зараз, коли з новим президентом, який є партнером дуже багатьох інших популістичних президентів, він може переорієнтуватися і дійсно стати вагомою частиною нашої цієї формули. Тому це знову ж таки підтверджує те, що візит був не дарма, і візит дуже був гарно пропрацьований. Може, хоч цього разу популізм зіграє нам на користь? Дуже сподіваюся. Повертаючись до вже північноамериканського континенту і того, що там передвиборчий рік. За два місяці до старту праймеріс. Але вже тенденції певні ми бачимо. Ці тенденції, звісно, ще можуть змінюватися. Чорних лебедів ніхто не скасовував. Як би ви охарактеризували поточний стан справ і перспективи? Я хочу, щоб про це потім зняли серіал. Це дуже коротка характеристика, бо насправді ми маємо надзвичайно цікаву кампанію. Ну, по-перше, Трамп, який по більшості штатів має цікаву тенденцію під час судових процесів, він виривається вперед на 3-4% перед Байденом. Як тільки судові процеси завершаться, Байден з ним вирівнюється на рівні. То може перестати його судити, якщо воно його додає? Зараз ми до цього підійдемо. Це поки що додає. В нього залишається один ключовий суд в справі 6 січня 2021 року. Справа про державний переворот, штурм Капіторію. Всі інші судові справи не можуть йому заборонити брати участь у виборах, як це багато говорили. Але справа про 6 січня, про бунт проти Сполучених Штатів, це питання 14-ї поправки до Конституції США. Можу помилятися, але, здається, стаття 6, перший пункт, який говорить про те, що людина, яка обвинувачена в бунті проти США, до кінця життя не може бути обрана на жодну виборну посаду. Крім президента, здається. Ні, будь-яка. Ця штука приймалася, ця поправка, після громадянської війни, тому що, ну, відповідно, конфедерати, лідери Ку-Клукс-Клану, колишні конфедеративні генерали могли стати президентами і просто відмінити всю емансипацію. Тому, насправді, вона, в принципі, сама поправка по тексту каже про будь-яку виборну посаду будь-якого рівня. Тому, насправді, Трамп активний, цікавий, але до 4 березня наступного року, коли буде це судове засідання. Далі, ще цікавий аспект. Байден, хоча там рейтинги низькі і так далі, він показує себе дуже непогано. Якщо згадати демократів за рік до виборів, того ж Обаму, Клінтона, копати далі, наприклад, Кеннеді, за рік до виборів президент, який наразі на посаді, зазвичай відстає від свого опонента на 9-11 пунктів. Байден відстає на 3-4. Тобто, так, показники найнижчі, але в порівнянні він виглядає дуже непогано. І є вже визначений чорний лебідь. Це Роберт Кеннеді молодший. Той самий дивний, який називав Байдена фашистом, бо він робив ковід-вакцини. Той, який вірить в педофілів-сатаністів в обох партіях. Той, який вірить, що є загальна масонська система стеження за людьми. Який вийшов з демократичної партії, став незалежним кандидатом. Мав в районі 0,5%. І минулому місяці опитування показує нього 24% підтримки. І він на третьому місці після Трампа і Байдена, які розділяють перше-друге місце. Це незалежний кандидат, правильно? Незалежний кандидат без жодної партії з мінімальним фінансуванням, і він має третє місце. Такого не ставалося з 1912 року, коли Теді Рузвельт брав участь у виборах. Тобто, що нас чекає під час голосування? Ще один цікавий політичний трилер. З огляду на такий бек, про який ви розказали, про Роберта Кеннеді-молодшого, так. Це ж як історія повернулася, згадуючи першого Кеннеді, точніше перших. Так. Ми так розуміємо, що от ті люди, які вірять у все те, що декларує цей незалежний кандидат, вони більше з орбіти Трампа, я так розумію. В тому то й цікавинка. У нього може відбирати потенційно. І він не буде відбирати, і в нього, і Вівека Рамасвамі, того ж самого, наприклад. Тобто він дійсно буде забирати голоси або в трампістів, або в соціалістів з демократичної партії. Ну, тому що принцип політичної підкови, коли крайні ліві і праві десь сходяться, він тут працює ідеально. І Кеннеді якраз на цьому і грає. Від нього, до речі, от ви згадали про сім'ю Кеннеді, сім'я від нього відмовилась і сказала, що його заяви не мають нічого спільного з тими цінностями, які декларує наша сім'я. Але в загальному
незважаючи на його віру в усі теорії змови, в нього дуже непогана економічна політика. Я не знаю, як подібні якості комбінуються в одній людині, але мені було дуже цікаво подивитися його дебати з тим же Байденом. Ну, може, він просто так шукає шлях до виборців. Нехай і такий, да, специфічний, але от він таку стратегію для себе обрав. Цікавий момент, ми обов'язково його зафіксуємо, щоб мати на увазі от такий от важливий чорний лебідь, дійсно, в майбутніх американських виборах. Далі про вибори, які вже відбулися в сусідній Польщі, відбулися давно, 15 жовтня, але по факту фіналізуються тільки зараз. Буквально завтра президент Анджей Дуда приведе до присяги новообраного прем'єра Дональда Туска і його уряд, який той вже представив. Дональд Туск вже зробив заяви, дуже приємні для України, і про те, що буде закликати Захід максимально мобілізуватися на підтримку України. І дорікнув своїм попередникам. «Золоті жнива для вас скінчилися», сказав він, адресуючи ці слова попередньому уряду, який чи то не хотів, чи то не зміг нічого зробити з зерновою кризою. Чи вдасться так само, як от впевнено, каже Дональд Туск, врегулювати йому ситуацію з перевізниками? Бо ми зараз бачимо там знову такі гойдалки, ніби вчора розблокували, сьогодні знову заблокували. Насправді у Туска на це є карт-бланш. Карт-бланш, в першу чергу, від Європейської комісії. Тобто, в чому була основне питання ПІСу і от проміжного уряду Моровецького, скажімо так. Паралельно із внутрішнім конфліктом з перевізниками і конфедерацією, яка їх підтримувала, вони мали зовнішній конфлікт з Єврокомісією, яка хотіла заморозити фонди для Польщі. І, відповідно, заморозка фондів означала би зупинку багатьох соціальних програм. А це ще підсилювало внутрішній конфлікт і не давало можливості польському уряду розбиратися із цими перевізниками на кордоні. Бо, згадайте, все-таки Україна разом із поляками подали в польський суд позов проти цих перевізників. Але хто подав? Українська торгово-промислова палата і польська торгово-промислова палата. Уряд так і не зміг задіятися в ту ситуацію. І тут приходить Туск, абсолютний єврофіл, який має чудові зв'язки в Брюсселі, який має повну підтримку Єврокомісії, який дійсно зможе з ними домовитися і з силою за собою об'єднаної Європи, привнесши польському суспільству як перемогу європейські гроші, які він поверне, розморозить, нормальні відносини з Брюсселем, нормальні відносини з Україною, як ви правильно сказали, про які він сказав, в нього буде карт-бланш дійсно розібратися з цими перевізниками. Можливо, він піде на певний компроміс, але це буде зовсім інший компроміс, бо він має і підтримку Києва, і підтримку Брюсселя. Тому насправді, хто як не Туск, я сказав би так, має розібратися з цим питанням. І плюс для нього, вже будемо такими цинічними політтехнологами, для нього це ідеальний шанс. От розумієте, тільки ти вступаєш на посаду, і в тебе криза солодка, величезна, яка довго тягнеться, і ти знаєш, як з нею працювати і розібратися. Твій рейтинг просто злітає до небес. Ну, зрештою, твої політичні опоненти тобі цю кризу на блюдечки представили. Абсолютно. Ну, і як сказав Дональд Туск, він вже має рішення, і просто не мав можливості їх реалізовувати, тепер, сподіваємось, матиме. Ну, і ще про одну важливу, звичайно, геополітичну подію, яку ми очікуємо цього тижня, 14-15 грудня, саміт ЄС, на якому має бути оголошено про рішення Європейського Союзу щодо початку переговорів про вступ України до ЄС. З новин сьогоднішнього дня офіційна Братислава, Словаччина, готова підтримати рішення відкрити з Україною переговори про вступ до Євросоюзу на грудневому саміті. Після виборів у Словаччині була певна тривожність, і от маємо в цьому плані позитивну новину. Водночас з Австрії маємо не дуже позитивну новину, в якому кажуть, ми в принципі не проти, щоб Україна була в ЄС, але жодних виключень в процедурах, на шляху, ну, це скоріше ні, ніж так. А є ще Угорщина. Так. Ну, насправді, Угорщина наша єдина проблема. Бо якщо вчитатися, що каже Австрія, вони кажуть, що ми маємо дати Україні і Молдові європейське майбутнє в знак солідарності. Але в процесі переговорів, уже розпочавши їх, ми не маємо їм давати коротку дорогу в обхід Балкан. Тобто, вони за. Але, і от починається оце але про розбір польотів, коли вже почнуться самі переговори. Але на той момент ми будемо мати доступ до фондів переговорних, ми будемо вже фіналізувати реформи. І це вже питання наступного матчу, скажімо так. Ми маємо виграти зараз цей.
Щодо словаків, скажімо так, будь-якого популіста долає економічна вигода. Згадайте Фіцо, який, приходячи до влади, сказав, що жодного словацького патрона ніколи не надійде в Україну. Проходить тиждень, і словацькі компанії укладають з України декілька нових контрактів і на техніку для розмінування, і на артилерійські снаряди. І несподівано Фіцо каже, ну, в принципі, ми готові переглянути позицію по Україні, тому будь-якого популіста долає економічна вигода. Стосовно Угорщини, от тут ми бачимо якраз дуже складні гойдалки. Ми бачимо активізацію нашої дипломатії і на рівні міністра, на рівні послів, на рівні всіх. Ми бачимо активізацію європейців, які і словами Макрона, і офіційним Брюсселем тиснуть на Орбана для позитивного рішення. І хоча там уже Кулеба робить прогноз, що, можливо, це може бути відстрочене рішення, можливо, ми зараз почнемо, а воно буде прийнято трохи пізніше, все-таки ми маємо це почати, ми маємо в цю гру вступити. Це, знаєте, це свого роду, якщо порівнювати, це матч Київського «Динамо» нульових і «Реал Мадриду». Ми знаємо, що ми можемо перемогти, бо ми колись перемагали і в складніших умовах, але ми також знаємо, що це буде дуже важко. Тому, незважаючи на це все, ну, на нашій стороні Єврокомісія, на нашій стороні абсолютна більшість держав-членів ЄС. І на нашій стороні економіка. Бо ЄС, як і в 15-му, 18-му, 20-му роках, може, згідно статтею 7 Європейського договору, забрати в Угорщині можливість голосувати в подальшому, або забрати в неї фонди, які розраховані на регіональні програми. А регіональні – це значить які? В основному ті, які даються людям, що голосували за Орбана. Тому, як і в Орбана є свої козирі в рукаві, в нас також з Єврокомісією є чим йому зарадити. Я вам дякую, пане Олександре, за те, що так чітко по поличках розклали складні геополітичні нинішні теми, ну і, власне, з оптимізмом теж, який нам не завадить в дуже тривожний час. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами у марафоні «Незламна країна».